Вітаю вас, друзі, у моїй затишній, але сьогодні трохи темній кухні. Знову вимкнули світло та не загасили моє бажання спілкуватися з вами і ділитися нашими простими, але такими смачними стравами. Яйця, цибулька, домашня сметанка і найдрібніша кукурудзяна крупа з наших українських щедрих ланів. Тож запалюю свічки, додатково підсвічую великий ліхтар і буду чистити великі, соковиті цибулини. Вони сьогодні головні на моїй кухні. Отож, подрібнюю цибулю якомога дрібніше, і це важлива умова. Не натираю на терці, а саме подрібнюю ножем. Перекладаю в посуд, цибулі вийшло досить таки багато. І тут обов'язково додаю не лише сіль, а й цукор. Потрібно, аби цибуля максимально пустила сік. Тож спочатку ложкою, а потім рукою вимішую добряче до соковитої юшки. Цибуля хрустить, розмовляє, немов ділиться історією про те, як колись так само шамкотіла в українській печі. І щоб підкреслити отой аромат димку, додаю копчену паприку з перцем. Бо ж справжня піч сьогодні переважно є лише в наших спогадах. Відгукніться в коментарях, хто з вас щасливий володар такого скарбу. Маю залишити цибулю, аби вона ще більше зм'якла. Тим часом 2 яйця вибиваю в інший посуд. Здавалося б, такі прості складники, а страва з них смачна та ситна. Ну, воно й не дивно. За той великий проміжок часу, понад 1000 років, цибулю вирощували на нашій землі. Завезена візантійськими купцями, ця золота красуня міцно вкорінилася на городах наших господинь. Вона довго зберігалася і навіть рятувала взимку від хвороб. А з певними хитрощами в приготуванні цибуля перетворювалася на справжній кулінарний скарб. Додаю 1 столову ложку сметани, але якщо ви прагнете, аби цибульнички були дуже хрусткими, сметану можна не додавати. І тепер всипаю крупу дрібного помелу. Якщо маєте кукурудзяне борошно, воно також підійде. Мені більше подобається текстура саме з кукурудзяною крупою. Вмішуємо її поступово та залишаємо набухнути і ввібрати в себе сметану. Через 15 хвилин змішуємо обидві маси докупи. Кукурудзяна крупа додає тепла та сонечка, якого сьогодні так бракує. І тепер один із головних ароматизаторів української кухні – часник. Оця парочка, цибуля та часник, під час смаження на пательні створять фантастичну ароматну композицію. Аби склеїти кукурудзяні крупинки, вводимо 1 або ж 1,5 столові ложки пшеничного борошна. Воно своєю клейковиною створить ідеальні млинчики. На розігріту пательню з олією викладаємо маленькі, гарненькі цибульнички. Скільки таких простих, невибагливих страв міцно вкорінилися на наших кухнях та стали улюбленими. Деруни, галушки, млинці. Їх різновидів є безліч, але класична основа – всього лиш кілька простих інгредієнтів. Так і цибуля. Трохи фантазії і ми маємо цибуляники, цибулевий суп, пиріг з цибулею і яйцями та і просто цибулеві кільця в хрусткому клярі. І у вас є свої рецепти з цибулею. Буде цікаво прочитати в коментарях, тож розкажіть нам. А у мене вже запах по кухні розлетівся неймовірний. І один за другим на тарілці виростають цибульники. А доки смажиться наступна порція,
приготуємо дуже простий, хоча дещо незвичайний соус. Нам потрібні домашня сметана, сіль за смаком та обов'язково дрібка цукру. Подрібнений зелений кріп, хоча можна і без нього. Та найголовніший інгредієнт – хрін. Відразу скажу, друзі, що в оригінальному соусі я додаю тертий білий корінь хрону. І лише взимку використовую готовий із магазину, отой, що з буряком. Залишилося ретельно перемішати все, і соус готовий. Ну а тим, хто не полюбляє хрін, візьміть жирну сметану, вичавіть туди зубець 2 чеснику, зелений кріп і посоліть. Це буде дуже смачно. Уявімо собі, що колись лишень в одній господі готувалася така страва, то і від неї аромат летів по всій вулиці. І вже через хвильку переплітався з ароматами пампушок з часником, запеченої картоплі та смажених карасів, борщу з грибами та молочними запіканками. Печі шкварчали, диміли, булькотіли. Село готувалося до вечері. Все смачне, просте, з любов'ю та вмілими руками українських господинь. І нехай тут немає чогось особливого, сучасного, але це найсмачніша страва. І нехай на плиті при свічках не страшно. Ми все переживемо. І є в нас страви екстра високого класу, які ми обов'язково готуватимемо в наших духовках. А поки що під полум'я свічки смакуємо нашим колишнім і найсмачнішим. Запас цибулі сьогодні роблять, мабуть, в кожному домі, а колись навіть сплетені коси цибулі рахували, аби знати, чи зима буде ситою, а родина здоровою. Бо коли був піст, а чи в хаті не було м'яса, готували цибульники. Їх так майстерно засмажували, що страва набувала особливого смаку. У цьому і був талант української жінки – з простої цибулини створити ситну вечерю навіть при свічках. З вами була українська кухня як релакс. Кожен ваш пальчик вгору, кожен плюсик чи слово в коментарі, кожна гривня спонсорської підтримки роблять одну спільну велику справу – збереження, відновлення та популяризацію українських традицій, нашої кухні та української культури.